На годиннику 17:00 в ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Вітаю. Позачергова сесія Хмельницької обласної ради відбудеться наступного тижня. Депутати зберуться, аби підготувати звернення до центральної влади через формулу Штайнмаєра. Про це повідомила керуюча справами виконавчого апарату обласної ради Валентина Поліщук. Вона додає, наразі з депутатами усіх фракцій узгоджують дату, аби на сесії була присутня максимальна кількість народних обранців. Як пояснюють своє рішення щодо скликання позачергової сесії присутні керівники 6 фракцій, дивіться у наступному випуску новин у сюжеті Анастасії Збродової, який наразі готується до ефіру. 20 депутатів Кам'янець-Подільської міської ради одноголосно підтримали вимоги до президента Володимира Зеленського на позачерговій сесії, яка відбулася сьогодні через погодження тексту формули Штайнмаєра. Про це повідомив керівник Хмельницького штабу Національного корпусу Єгор Денисов. Серед основних вимог – не допустити надання особливого статусу окупованим територіям, запровадити воєнний стан у прифронтових територіях і блокаду тимчасово окупованих територій, розірвати усі договори з Російською Федерацією до повної деокупації нею всіх українських територій, притягнути до кримінальної відповідальності та позбавити громадянства усіх, хто зрадив українську державу, допомогти підтримки від держав, які декларували Україні безпеку та недоторканність її кордонів в обмін на відмову від ядерної зброї. Кожен 10-й чоловік віком від 20 до 27 років, котрого призивають на строкову службу з Хмельниччини, не проходить медичну комісію за станом здоров'я. Про це розповіла лікарка, член призовної комісії Хмельницького об'єднаного міського військового комісаріату Олеся Панченко. За її словами, молоді люди мають проблеми з опорно-руховим апаратом, зором та хворіють на гіпертонію. 20-річний Дмитро Мазур – мешканець села Райківці Хмельницького району. «Я був не впевнений, що пройду медичну комісію», – каже хлопець. «Мені прийшла повістка, я її висів у воєнкомат, а й хочу потрапити в спецвійська. І, мабуть, підпишу контракт після служби. Служити я хочу, йти служити. І тут, коли комісію проходив, то були сумніви, що не пройду, бо в мене з зренням проблеми. Але все добре, прийшов комісію». За словами члена призовної комісії міського військкомату Олесі Панченко, під час весняної призовної кампанії медичний огляд пройшли 3473 призовники. Найчастіше зустрічаються проблеми опорно-рухового апарату – це плоскоступі, сколіози, які вже несуть за собою порушення функції цих органів. З них непридатними виявлено 317 чоловік. Тобто кожний 10-й непридатний до служби в армії за станом здоров'я. Під час весняної призовної кампанії до військкомату наз'явилося 2800 призовників, каже начальник відділення військкомату Сергій Чорноконь. Всього ж з міста Хмельницький Хмельницького району до призову підлягає 3960 хлопців, каже пан Сергій. За його словами, це молоді люди призовного віку 20-27 років. Згідно указу президента України, розпочався призов на строку військову службу Хмельницького об'єднаного міського військкоматі. В прошлому році планове завдання на Хмельницький об'єднаний міський військовий комісаріат був 170 чоловік. Цього року планується призвати до війська 154 чоловіка. В рамках осінньої призовної кампанії 2019 року до лав ЗСУ з Хмельницької області планують призвати 590 юнаків, каже начальник прес-служби Хмельницького обласного військкомату Олександр Севастіанов. Із них 365 чоловік піде до Збройних сил України і 225 чоловік піде до інших військових формувань. Це, зокрема, 175 чоловік піде до Національної гвардії України, 25 піде до Державної спеціальної служби транспорту і 25 до Державної прикордонної служби. За словами Олександра Севастіанова, на обліку в області 20 тисяч призовників, з котрих 9 тисяч ухиляються від призову. За статтею 335 Карного кодексу України покарання за ухиляння від строкової служби карається обмеженням волі до 3 років, додає Олександр. Михайло Жила, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Завтра об 11:00 відбудеться відкриття 3-го літературно-перекладацького фестивалю «Трансляторіум», який триватиме до 6 жовтня у Хмельницькому. Про це розповіла директорка фестивалю Тетяна Родіонова. За її словами, це єдиний в Україні фестиваль, присвячений художньому перекладу та приурочений до Міжнародного дня перекладача. Перший захід у рамках фестивалю – екскурсія інсталяціями київського художника Антона Логова, які спеціально встановили на майданчику біля торгувального центру «Дитячий світ». Ми говоримо про співпрацю як в сфері літературній,
між перекладачами, між видавцями, редакторами і так далі, учасниками та процесу, так і про співпрацю між різними митцями, між різними творцями певного мистецького продукту. Очікуємо теж цікавий формат, це такий літературний реп-проект Григорія Семенчука «Брат». Буде проект Сергія Жадана спільно з музикантами Євгеном Турчиновим і Олегом Кадановим, який називається «Лінія Маннергейма». Проєкт фестивалю «Транслаторіум» реалізовують за підтримки міського управління культури. За словами начальника управління Артема Ромасюкова, поступово йшли до того, щоб якнайбільше заходів фестивалю проводити для широкого загалу. Заходи будуть відбуватися і в міському будинку культури, і в монотеатрику, тобто в наших міських закладах, в закладах культури підпорядкування обласного, це художній музей. Ну і найважливіше те, що в принципі фестиваль вже вийшов на вулиці. Ми вже відкрили інсталяції Антона Логова, тобто ми так поділили, скажімо, фінансування цих інсталяцій між управлінням і фестивалем. Але і принагідно зазначаю, що вже вдруге цей фестиваль підтриманий Українським культурним фондом, що є також дуже важливо. Вхід на події фестивалю вільний, окрім тих, що відбуватимуться у художньому музеї. На майстер-класи потрібна попередня реєстрація, додає Тетяна Родіонова. Нагадаю, суспільний мовник UA Поділля – медіапартнер літературно-перекладацького фестивалю «Транслаторіум». 60 учасників взяли участь у Хмельницькій міській спартакіаді серед вишів з кросу. Змагання відбулися на території Лісогринівецького лісу. Подробиці у сюжеті Андрія Гуменного. Всього на спартакіаді з кросу представлено 6 забігів, каже головний суддя змагань Леонід Рибак. Дівчата в нас змагаються на дистанціях 500 метрів, хлопці змагаються на дистанції 1 кілометр. До змагань з кросу є декілька вимог, каже Леонід Рибак. Згідно правил, чинних правил з легкої атлетики, змагання з кросу – це біг по пересічній місцевості. Обов'язковою умовою проведення таких змагань має бути покриття. Це або ґрунт, або піщаний ґрунт, або трав'яне покриття. Ну, в Європі проводять і по болоті біжать. Ну, спортсменам заборонено, звичайно, є правила, заборонено штовхатися, заборонено зрізувати дистанцію. 15-річна Вікторія Данькова здобула перше місце у своїй категорії. І що вона каже, в лісі їй бігати краще. Комусь краще на доріжці, бо це резина, і хтось більше любить на доріжці, а от кроси – це такі більш великі дистанції, мені вони більше підходять. Вікторія більше покладається на власні сили, хоча у прикмети також вірить. Були такі прикмети, що потрібно вдівати такий одяг, коли виграєш на змаганнях, і такий самий образ, але вже якось більше налаштована на те, що головне – правильно тренуватися, от тоді буде великий успіх. Дівчина займається легкою атлетикою вже 5 років. В майбутньому хоче робити це професійно. Поки що хочеться, ну так, як для всіх, стати чемпіонкою України, а потім вже відбиратися на чемпіонат Європи і пов'язувати далі життя спортом. На спартакіаді представлені спортсмени різного рівня підготовки – від аматорів і до професіоналів. Для Владислава Мартонюка ці змагання є одним етапом підготовки до чемпіонату України. Тренуюся вже зі школи, вже десь років 6. Часто виступаю на чемпіонатах України. Був багаторазовим призером і чемпіоном України. І зараз готуюся до чемпіонату України по кросу. Владислав Мартинюк ділиться. На змаганнях однієї фізичної підготовки замало. Потрібно ще правильно вибрана тактика. На початковому рівні можна, але якщо хочеш розчитувати на більші результати, на кращі, то потрібен вже тренер і потрібен план, бо просто так бігати нічого результатів сильних не буде. Наступний змагання з кросу Хмельницького відбудеться 12 жовтня. Це буде відбір на чемпіонат України. Андрій Гуменний, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація цього випуску. Більше дивіться о 19:00, а також на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось.